Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. До надзвичайного стану готуються на Хмельниччині. За оперативною інформацією Українського гідрометцентру в області очікується погіршення погодних умов. Впродовж 17-19 березня краянам обіцяють сильний сніг, хуртовини, пориви вітру до 22 метрів за секунду та зниження температури повітря. На Хмельниччині ФАТи віддалених сіл планують забезпечити ліками, а магазини – продуктами. Повідомили в управлінні з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації. А надзвичайників перевели у посилений режим чергування. Планують розгорнути 20 мобільних пунктів обігріву. Масову загибель риби виявили на ставку у Базалії Теофіпільського району. Про це нам телефоном повідомили самі селяни. За їхніми словами, на берег викинуло сотні мертвих рибин. Це товстолоби та амури, деякі з них сягали у довжину 1 метра. Жителі Базалії підозрюють, що причина масового мору риби – це злив нечистот до ставка з місцевого підприємства. В Державній екологічній інспекції у Хмельницькій області, куди ми звернулися за коментарем, повідомили, що про цю ситуацію знають, але офіційний коментар служба надасть після перевірки водойми і встановлення причин загибелі риби. Виконання державою бюджетних зобов'язань вимагає Хмельницьке регіональне відділення Асоціації міст України. Йдеться про виплату освітньої субвенції та монетизацію пільг на проїзд. Наразі для цього держава не виділила місцевим бюджетам жодної гривні. Про це сьогодні під час прес-конференції у Хмельницькій міській раді заявив виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. На його думку, бюджети громад нині не витримують такого навантаження. Ми сподіваємося, що ті кошти, які на сьогоднішній день є закумульовані, будуть все-таки перерозподілені на користь міст обласного і районного значення, і вони певним чином допоможуть врегулювати до того, як будуть внесені зміни до закону про державний бюджет після піврічного періоду, питання в плані фінансування освітньої галузі. У Хмельницькому триває регіональна стратегічна сесія в рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні». Пропозиції Асоціації міст України з Хмельницького відділення та інших регіонів направлять на розгляд у Кабмін та Верховну Раду. 11 снарядів часів Другої світової знайшли у лісі в Кам'янець-Подільському районі. Про це повідомив речник обласного управління надзвичайних ситуацій Андрій Козак. 76-мм боєприпаси знаходилися поблизу села Довжок. Наразі вони вилучені та згодом будуть знищені у спеціальному місці. На відсутність санкціонованого кладовища для тварин нарікають хмельницькі зоозахисники та власники чотирилапих. Кажуть, через його відсутність домашніх улюбленців доводиться ховати у парках, лісосмугах та на околицях обласного центру. Начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок пояснює, облаштувати кладовище для тварин комунальники не проти, але для цього немає вільної землі. Проблема залишається відкритою. Місто досить таки щільно забудоване і наразі земельних ділянок, на яких можна було б облаштовувати кладовище, немає. Наразі коригується генеральний план міста і управління житлово-комунального господарства в своїх пропозицій звернулося до департаменту архітектури з пропозицією знайти можливість облаштування кладовищ. Більше про це розкаже моя колега Наталія Сідова у наступних інформаційних випусках. І до інших тем. Волонтери Творчої сотні «Рух до перемоги» виступили у Хмельницькому. Концерт під назвою «Ми переможемо» назвали своєрідним творчим звітом перед земляками. За словами засновниці Творчої сотні Оксани Радушинської, артисти хотіли подякувати всім, хто їх підтримує. Впродовж останніх 3 років волонтери дали 350 концертів у зоні АТО, відвезли бійцям на схід 60 тонн гуманітарної допомоги. А от у Хмельницькому Творча сотня виступала вперше. Більше розкаже Наталя Захарчук. Оксана Радушинська – засновниця творчої сотні «Рух до перемоги». За її словами, артисти та волонтери об'єдналися у 2014 році, бо не могли залишатися осторонь, коли в Україні війна. Я вмію організовувати концерти. На щастя, зібрались навколо люди, однодумці, які підтримали і разом з якими ми можемо ось робити цей рух до перемоги. За понад 3 роки вони дали 350 волонтерських концертів. Зібрали і доставили в зону АТО більше 60 тонн гуманітарної допомоги. Творча сотня виступала у бліндажах, будинках культури, шпиталях, на покинутих подвір'ях і розбомблених заводах.
Ти приїжджаєш у якусь військову частину, підходить військовослужбовець, якого ти не пам'ятаєш, але він вмикає мобілку, і на мобілці запис, от там 2 роки тому ми приїжджали, і він записав от частинку цього концерту. Він не викинув цього, він зберіг. Оце і підтверджує потрібність. Руслан Ковальчук – репер із Старокостянтинова. На Схід їздить, відколи там почалися військові дії. Каже, той, хто там не був, не може уявити, наскільки ці концерти для бійців потрібні. Запам'яталося, коли були на Сході, давали концерти, в мене була вишиванка нібельонова, і підійшов до мене один з військовослужбовців спецпризначенців, до речі, Хмельниччини, і якби запропонував мені обмінятися якби оберігом, щоб я йому подарував свою вишиванку, він мені подарував світильник. І з тої пори, коли я їжджу вже на Схід, я завжди в цьому тильнику їжджу. Та він є своєрідним оберігом для мене. І я сподіваюся, що та вишиванка так само хлопчину оберігає. Яна Гарманюк приєдналася до творчої сотні рік тому. Зізнається, на початку було страшно їхати у зону АТО, а потім страх зник. Працюю в Хмельницькій філармонії, у нас збираються великі зали, до концертів ми звикші. І сидить 10 чоловік, 15 там хлопців, які приїхали тільки з передової, які хочуть відпочивати. Але в них такі очі задоволені, і потім вони кажуть: «Дякуємо, що ви нам привезли шматочок тепла». Це Ольга Беснасюк. 2 роки тому її мама Алла Вовк, яка служила у 44-й артилерійській бригаді, загинула у зоні АТО. Ось уже рік Оля їздить на Схід разом з творчою сотнею. Каже, для неї важливо було дати відчути бійцям, що про них не забули. Найважливіші слова були: «Не жалійте нас. Ви приїхали з концертом, ми вдячні. Ми задоволені безмежно, ви нам підняли настрій, але не жалійте нас, ми чоловіки. Це наш обов'язок захищати державу. Це мене дійсно вразило». Співала творча сотня і веселих пісень. Саме такі, за словами Оксани Радушинської, на Сході люблять найбільше. Наталя Захарчук, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. До сторіччя випуску паперової гривні працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж підготували тематичну виставку. Відвідувачам пропонують ознайомитися з копією київської гривні купюрами 1918-1919 років та меджибіськими бонами. Як розповів директор заповідника Олег Погорілець, серед цікавинок – 1 гривня 1995 року випуску та 5 гривень 2017-го, на якій зображена замкова церква Меджибіської твердині. Є і історичний аспект, як виглядали гривні, наприклад, в 10 столітті, в 12 столітті, про те, як виглядали ці гривни в 1918 році, як виглядала купюра наша, яка була, наприклад, надрукована гривня вже в 1995 році. І самою найновішою гривнею це є монета в 5 гривень, яка присвячена 80-річчю Хмельницької області, але на якій зображена замкова церква Меджибіської фортеці. Ось така тяглість історії, там буквально чуть не 2000 років нашої грошової одиниці. Виставка буде тривати до закінчення місяця березня. І до новин спорту. Чемпіонат України з гірьового спорту стартував сьогодні в Хмельницькому. Це відомчі змагання Державної прикордонної служби України, в яких беруть участь представники всіх регіональних управлінь та прикордонних загонів. Спортсмени виконують 2 вправи – поштовх та ривок гирями 24 кілограми за визначений час. Продовжує Світлана Поробок. Змагання з гирьового спорту складається з 2 вправ – поштовху 2 гирями 24 кілограми кожна та ривка 1 гирею тієї ж ваги. Спортсмени мають здійснити якомога більше підйомів за визначений час. Головний суддя відомчого чемпіонату, кам'янчанин Ігор Абрамович, каже, хто системно тренується – це неважко. Сам він досі активно займається гирьовим спортом. Прекрасний вид спорту. На 1 квадратному метрі можна з гірі займатися. Здоров'я для коректировки своєї фігури, а також для спортивних результатів. Гіря може бути від 16 кілограмів вище, яку ви виберете. Головне – бажання. І це всі новини на цю годину. Побачимось.